Делегація депутатів Європейського парламенту відвідає Крим з 30 червня по 2 липня. Всі вони є депутатами Європарламенту від Франції. Очолить делегацію депутат Європарламенту, член комітету у закордонних справах, президент Асоціації «Франко-російський діалог» Т'єррі Маріані. У рамках візиту члени делегації в якості експертів відвідають виборчі дільниці в Ялті та Сімферополі і оцінять процес голосування щодо поправок до Конституції Російської Федерації. Политолог Андрей Шкиль с нами сейчас на прямой связи с Францией. Пан Андрей, витаю вас. Витаю, Назаром. Да, ну вот, депутаты Европарламента из Франции планируют посетить территории временно оккупированного Крыма и посмотреть, как там проходит незаконное голосование за поправки в Конституцию Российской Федерации. Что они себе позволяют? Ну, по-першому, це вже буде, якщо я не помиляюсь, 7-й візит Т'єррі Маріані до Криму. До того він був після 2014 року, до того були більше візитів, можливо, але вони нас цікаві, звичайно, менше. Але з 2014 року він туди здійснився, буде 7-й візит. Він попередив про нього, що буде їхати туди перевіряти чи підтверджувати законність. І позаяк він раніше їздив туди як член партії, скажімо так, центристських правих республіканців. А зараз він вже представляє партію Марін Ле Пен. Це партія, яка раніше називалася Національний фронт, зараз вона називається Національне об'єднання. Він став депутатом від цієї політичної партії, відповідно буде представляти її інтереси. Ле Пен там в Криму, і ніхто не дивується, що він саме так себе буде вести, бо це позиція Марін Ле Пен, її політичні сили, членів її політичної партії і тих людей, які за нею голосували. На превеликий жаль, властиво політична сила, яка у виборчих перегонах Франції, представник котрої у виборчих перегонах Франції останніх посіла 2-ге місце, сповідують властиво такі ідеї, що так, Крим це належить Росії, ну так, щось там вони, може, неправильно проголосували, щось вони, може, не так зробили. Але тим не менше, це так, земля там робиться російською мовою, це російська культура, і там Путін нічого такого не робив.